Упоралися зі спалахом COVID-19 та продовжили роботу за графіком. Одеський табір «Молода гвардія» знову приймає дітей. Осіння зміна стартувала з 4 вересня. Керівництво закладу запевнило, що відпочинок дітлахів відбувається за звичайними правилами та традиціями дитячого центру. Відвідувачі табору займаються в гуртках та спортивних секціях. Беруть участь у заходах освітньо-виховного характеру. Усі викладачі вже на своїх місцях, тобто процес роботи відновлено повністю. Нагадаємо, 12 серпня у дитячому таборі повідомили про перші випадки зараження на коронавірусну інфекцію в дітей та вихователів. Спершу було відомо про 42 хворих, пізніше їх кількість зросла до 81. Ба більше, у 33 інфікованих підтвердили новий штам Дельта. Керівництво дитячого закладу повідомило, що хвороба у заражених протікала без ускладнень.